Про підготовку і про вагнерівців, яких ви вже згадали, приватна військова компанія «Вагнер», якою керує Євген Пригожин, оголосила про створення центрів підготовки та управління, цитую, «народним ополченням» у Курській, Білгородській областях. За словами Пригожина, все ополчення має складатися з жителів цих областей, а залучати до забезпечення формувань потрібно місцевий бізнес. Центри підготовки фінансуватиме сам Пригожин. Микола Григорович, а що це ще одне за військове формування, військові, але не державні форми навчання? Ну, в першу чергу, в Росії законодавство заборонено створення військових формувань поза межами, наприклад, тих структур, які існують. І вагнерівські закони, зрозуміло, а тим більше якась самооборона, яка матиме статус з якихось військових частин, але не входить в систему, наприклад, Збройних сил України, Росгвардії або інших підрозділів силових структур. В Росії, так, бо посилаюся на їх законодавство. Тому це приватна ініціатива, яка санкціонована Путіним, прямо говоримо, тому що Пригожин – це його ставленик. Розуміло, що його ідеї вони намагаються реалізувати якраз, ну, прямих вказівок не дає, але неофіційно всі губернатори отримали вказівку підтримувати якраз формування таких частин. І Пригожин за це відповідає. Він вже пресує, наприклад, тож губернатор Санкт-Петербург не виконує тих завдань, які він ставить. Він там створив вже центр, розуміло, і в даний момент вже створює паралельні структури. Я прямо скажу, вони санкціонували Путіним. Річний закон, але Путін якраз їх підтримав. І я думаю, що Пригожин зараз формує паралельні військові структури армії. Вони сьогодні включилися, в першу чергу, він, але й Кадиров, в армійців, генерали, в першу чергу, командуючих відносно невдач і невиконання вказівок Путіна. І на цьому фоні вони вже починають формувати паралельні структури, які будуть начебто запрошувати і новий кадровий склад добровольців, в лапках я беру, і фактично будуть підтягувати з кожного регіону, з кожної заводу, фірми. Яка ідея? Є, наприклад, 100 осіб в фірмі або в організації якісь, от одна третина воює, дві третини працюють. Тоді помінялося, ще одна третина приходить на фронт. Міняється ситуація, абсурдна ситуація, тому що це якась нецільна військова частина. Незрозуміло, на якій підставі вони будуть діяти, як вони, де вони будуть виконувати якісь завдання, тільки має підготовити щодо наступальних операцій наших військ. Тоді ж якийсь формат є, що якась оборона є для того, щоб якимось відражати атаки, наприклад, чи Україну. Більше як вони НАТО. Це більш такий формат для того, щоб змобілізувати ресурси місцеві, змусити губернаторів якраз діяти по створенню цих структур, але не якісь повноваження. Повноваження віддати Пригожину. І частково, так сказати, буде задіяний фінансовий ресурс місцевий і центральний Пригожина, начебто приватний. Я вам скажу, ніх в приватному форматі цього фінансувати не буде. Фінансуватися буде через механізми, так сказати, впливу на бізнес, на відповідно бюджетні виділення, але буде фінансує цю величезну армію добровольців. Фактично, це ж підміна понять, формуються нові частини добровольчі, буде під примусом, першу чергу, щоб сформувати якісь боєздатні частини, перспектив немає, а тим більше озброїти, навчити, сформувати якісь моделі, наприклад, чи дуже надзвичайно складно. Я думаю, що вона більше політичного характеру, ця ідея, і зрозуміло, на противагу військовим і деякій мірі навіть силовикам. Все формується такий політично-силовий блок біля Путіна. Дехто говорить, що Пригожин начебто вже грає свою гру. Я прямо скажу, не грає, тому що Путін повністю контролює, якби він тільки здумав грати, не було. Але ми звертаємо на це увагу, реагуємо на те, що формуються такі позиції, готові до провокацій, особливо прикордонних областях, де вони створюють в першу чергу. І я думаю, що шансів цих добровольчих загонів ніяких немає. Вони ще менш боєздатні, чим ті мобілізовані, які пройшли там тижневу або двохмісячну підготовку.